До інших більш приємних тем. Людиною року 2013 у Миколаєві став директор Українського театру драми і музичної комедії Микола Берсон, обігнавши заслуженого будівельника України Григорія Стерпула та олімпійського чемпіона Іллю Квашу. За кандидатуру Миколи Берсона проголосували більше 200 експертів із 477. Переможців визначали також у 12 традиційних номінаціях, серед яких промисловість, освіта, благодійність, фізкультура і спорт, підприємництво, будівництво та архітектура тощо. У сфері культури кращою визнано директора дитячої художньої школи Євгенію Кручиніну. Ще один директор коледжу культури і мистецтв переміг у номінації «Коледжі, училища, технікуми». У номінації ЗМІ переможцем став директор телекомпанії «Март» Олександр Соколов. Крім того, організатори запровадили і дві спеціальні номінації – за модернізацію підприємств морегосподарського комплексу та «Слава міста». В останній перемогла відома миколаївчанка, багаторазова чемпіонка світу та Олімпійських ігор Ольга Харлан. Офіційна церемонія нагородження відбудеться 22 лютого.